7 грудня церква у календарі згадує святу великомученицю Катерину, а також святого великомученика Меркурія. Ім'я Катерина означає «всечиста». Свята Катерина народилася в Олександрії. Походила вона зі знатного роду, спорідненого з імператорами. Відзначалася діва нечуваною красою, незвичайною ученістю і багатством. У віці 17 років вона навернулася до христової віри і після хрещення посвятила своє дівицтво небесному нареченому. Коли імператор Максиміан почав переслідувати християн, тоді Катерина прилюдно стала перед ним і, звинувативши його у злобі і звірствах, пригрозила йому Божим гнівом. Максиміан був зачарований красою дівиці, а щоб відвернути її від христової віри, скликав близько 50 поганських мудреців, щоб ті навернули її до поганства. Натомість свята Катерина навернула їх до правди, до віри в Христа –